нашому діловому міжнародна економіка. Проект про головні події тижня у світовій економіці. З вами Катерина Котенкова. Починаємо. Торгівля, безпека, протидія тероризму, внутрішня і міжнародна безпека. Ось неповний перелік тем, які французький президент Еммануель Макрон обговорив із Дональдом Трампом у ході свого триденного дипломатичного візиту до США. Лідери кілька годин спілкувалися за зачиненими для преси дверима. А вже під час виступу у Конгресі Макрон заявив, чекає, що США повернуться до кліматичної угоди та почнуть поважати суверенітет Ірану та його роль у ядерному роззброєнні. Літак, яким Еммануель Макрон і його дружина Бріджит прилетіли до США, прибуває на військово-повітряну базу у Вашингтоні. Так починається триденний дипломатичний візит до Сполучених Штатів. Це не лише перший заокеанський вояж французького лідера, а й Трамп, який в президентському кріслі трохи довше, вперше приймає в себе політика такого рангу. На часі обговорення питань безпеки, міжнародної торгівлі та фінансів і боротьби з тероризмом. У нас буде можливість поговорити з Дональдом Трампом. Обіцяю торкнутися всіх питань, які цікавлять як мене, так і моїх колег у світі. Діалог буде невпинним і в резиденції, і в Білому домі, і під час мого виступу в Конгресі. На знак дружби обидва лідери висаджують дерево на задньому подвір'ї Білого дому. Це французький дуб. Його в якості подарунка Макрон привіз із місцевих лісів. Це символічний жест, але є в ньому й частка правди. Світова спільнота сподівається, що французький президент переконає американського колегу повернутися до Паризької кліматичної угоди. З неї США вийшли, щойно Дональд Трамп прийшов до влади. Нам слід визнати очевидний факт. Ми всі живемо на одній планеті і іншої немає. Тому давайте разом працювати, щоб зробити її знов великою, як заповідав ваш президент. Ми можемо створювати нові робочі місця без шкоди для нашої планети. Таке Еммануель Макрон виголошує у своїй промові перед американським конгресом. До цього вони з Трампом кілька годин за зачиненими дверима овального кабінету говорили про світові проблеми. Одна з них, припускають, іранська ядерна угода. З неї США теж воліють вийти. Мовляв, Вашингтон не вірить у мирні цілі Тегерана. Той погрожує відновити збагачення радіоактивного урану, якщо Америка тиснутиме на Іран. За підсумками переговорів, у 2015-му було вироблено спільний план дій для контролю іранської ядерної програми. Ми всі його підписали, причому за ініціативи Сполучених Штатів, а тому не можемо відмовлятися від нього, поки не запропонуємо нічого навзаєм. Така моя позиція. На завершення Макрон закликав Європу і США будувати світовий порядок 21-го століття. За нинішні кризи, переконаний він, громаді слід захищати НАТО, ООН та інші міжнародні організації, що стоять на варті миру. А за умов глобалізації настав час відкинути ідеї масштабної дерегуляції та крайнього націоналізму. Вільна і справедлива торгівля – запорука стабільності. Натомість війна, додав Макрон, чи то справжня, чи то економічна, знищує робочі місця. І розплачується за це передусім середній клас. Війна на невидимому фронті. Китайсько-американське економічне протистояння вже відчули на себе пересічні громадяни. Нині потерпають жителі Піднебесної. Та такими темпами, кажуть фахівці, невдовзі болісного удару зазнають і в США. Передусім фермери та промисловці, які продавали Китаю свою продукцію. В МВФ уже заявили, від торговельної війни не в захваті. Адже вона підриває довіру інвесторів і споживачів. Цей чоловік роз'їжджає столицею на мотоциклі Харлі Девідсон. Його начищений до блиску залізний кінь коштує близько 60 тисяч доларів. Та вже невдовзі ці класичні американські байки можуть подорожчати в рази. Це станеться, якщо китайська влада продовжить підвищувати тарифи на американські товари у відповідь на імпортні мита США. Якщо ціни поповзуть нагору, я вже не зможу розглядати можливість такої покупки. Це просто не впишеться в мій бюджет. Торговельні відносини між найбільшими економіками світу загострилися в останні місяці. Якщо економічне протистояння перейде у відкриту стадію, постраждають усі, кажуть фахівці, як китайські споживачі, так і американські, передусім фермери та промисловці. Гадаю, це погано для пересічних громадян. Кожному, хто купує яловичину, наприклад, доведеться платити в рази більше. Імпортні мита Китай запровадив на початку місяця. З 2 квітня Пекін стягує 25% зборів з чималої кількості товарів із США. Загалом 128 найменувань. А вже за два дні Пекін пообіцяв запровадити мита ще на понад сотню товарів. До нового списку увійдуть соя, бавовна, автомобілі, зерно, авіаційні запчастини та навіть американські віскі. А все у відповідь на імпортні мита на алюміній сталь, які Вашингтон ввів на початку весни.
Коли інвестори не розуміють, за якими правилами вести торгівлю, коли вони не знають, як організувати поставки, ніхто грошей не вкладатиме. А сьогодення таке, що економічне зростання зумовлене передусім інвестиціями, а не торгівлею. На приріст світового ВВП торговельна війна не вплине, вважає директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Коливання можуть бути в межах не більше відсотка. Втім, протистояння підриває довіру споживачів та інвесторів. А це може мати далекоглядні наслідки. 6 мільярдів доларів і все для сирійських біженців. Так вирішили численні представники світових урядів і громадських неурядових міжнародних організацій у Брюсселі. Там днями пройшла конференція по Сирії. Учасники постановили до 2020 року включно виділяти кошти як для внутрішньопереміщених осіб, так і для тих країн, що опікуються сирійськими втікачами від війни. Це Йорданія, Ірак і Ліван. Окрема стаття видатків для Туреччини. Чому? Дивіться далі. Представники понад 7 десятків країн світу та більше десятка гуманітарних організацій збираються в Брюсселі на конференцію по Сирії. Зустріч відбулася з ініціативи ООН і Євросоюзу. Попри багаточисельність, всі учасники зустрічі погодились виділити гроші на допомогу сирійцям, як біженцям, так і тим, хто залишився в зоні бойових дій. Серед країн-реципієнтів – Іран, Йорданія, Ліван і Туреччина. Європейський Союз наступного року виділить таку ж суму для сирійських біженців, як і торік – 560 мільйонів євро. Таку ж суму ми виділимо і у 2020-му. Гроші підуть на допомогу сирійцям, які втекли до Йорданії та Лівану, а також тим, хто все ще в зоні лиха. Для Туреччини передбачений окремий транш – 3 мільярди євро протягом наступних 3 років. Першими по допомогу попросили прилеглі до Сирії Йорданія та Ліван. За словами тамтешніх лідерів, наплив без безробітних мігрантів – пряма загроза суспільному ладу. Адже самотужки ані Бейрут, ані Амман із таким тягарем не впораються. Фінансова же скрута може призвести до радикалізації та, як наслідок, зростання загрози терактів. Потреби великі, а ресурси обмежені. Попри наші спільні зусилля, Лівану загрожують економічна та соціальна нестабільність. А це може призвести до зростання радикальних настроїв серед молоді, особливо безробітної. Станом на сьогодні, за офіційними статистичними даними, в Іраку, Йорданії, Лівані та Туреччині проживає понад 5,5 мільйонів сирійців. Сирійська криза наочно проілюструвала таке. Проблеми на Близькому Сході впливають на Європу та на інші регіони світу. У Вашингтоні натомість свій погляд на сирійську кризу. Конгрес заборонив фінансувати відновлення країни. Йдеться, зокрема, про території підконтрольні уряду Башара Асада. Очільник Комітету Палати представників із міжнародних справ Ед Ройс каже, громадянську війну, яка триває вже 7 років, спровокував президент Сирії та його оточення. А його союзники – Іран і Росія – продовжують етнічні чистки та бомбардування лікарень і шкіл. Ба більше, в Вашингтоні переконані, інфраструктура, яку Дамаск просить допомогти відновити, найпевніше опиниться в руках Хезболи – ліванських терористів, які воюють на боці Асада. І додав, США готові фінансово сприяти реконструкції сирійських міст. Щойно президент і уряд подадуть у відставку. Втрачене покоління школярів. У Венесуелі на тлі економічної кризи масово закриваються школи. Вчителі щодня звільняються і вирушають за кордон у пошуках кращої долі. Адже на зарплату в $1 прожити неможливо. Майже половина дітей не відвідує заняття, а ті, хто залишився, переходить сюди не по заняття, а по безкоштовні обіди. Це коридори середньої школи в місті Сокопо на заході Венесуели. Та вже 2 місяці на вхідних дверях висить замок. Вчителі не виходять на роботу на знак протесту проти мізерної зарплати – близько долара на місяць. Та ще до цього батьки неохоче пускали дітей на заняття, адже в школі не стало безкоштовних обідів. Занепад і страждання – ось що ми бачимо. Не лише в нашому муніципалітеті, а й по всій країні. Немає автобусів, щоб довозити дітей до школи. Немає вчителів, бракує продуктів для безкоштовних обідів. Катастрофічно не вистачає педагогів. Все це через ситуацію в країні. Половина державних шкіл міста закрилася ще в лютому. Решта працюють щонайбільше 3 дні на тиждень. У сусідньому Сан-Крістобалі ситуація ще складніша. Тут учнів поменшало на 60%. Раніше в школах дуже добре годували, а тепер обіди привозять лише 2 рази на тиждень. А в ті дні, коли їжі немає, учні можуть пропускати уроки. Відсутність на уроках – не примха, адже через постійне недоїдання, кажуть батьки, в дітей хронічні слабкість, запаморочення та погане самопочуття.
Я хочу дати своїм дітям більше. Освіту, житло, дороговказ на майбутнє. Але зараз я навіть не можу їх прогодувати. В мене четверо дітей. За офіційною статистикою, у Венесуелі проживає 8 мільйонів школярів, із них щонайменше 3 більше не отримують освіту. Викладачі масово звільняються, адже прожити на те, що їм виплачує держава, не можуть. Ті, що лишилися, б'ють на сполох. Мовляв, такими темпами в Венесуелі може вирости ціле покоління безграмотних людей. Тим часом президент країни Ніколас Мадуро, якого опозиція звинувачує у скруті, заявляє, 75% доходів із держбюджету надходить саме до соціального сектора. У Дубаї готують до відкриття готель-музей королева Єлизавета ІІ. Круїзний лайнер понад 40 років перетинав Атлантичний океан і возив у навколосвітні подорожі сотні тисяч пасажирів. А тепер відремонтований і пришвартований у дубайському порту Рашид корабель чекає на гостей. Назва на борту корабля «Королева Єлизавета ІІ» продубльована арабською в'яззю. Тепер це не лише британський океанічний лайнер, а ще й готельно-музейний комплекс. Днями тут почнуть приймати перших відвідувачів. Номери, загалом майже 2,5 сотні, обставили в стилі інтер'єру 60-х років. Так колись виглядали каюти лайнера. 3 роки тому ми почали облаштовувати цей корабель, передусім як готель і музей. Зараз тут є 7 палуб по одній на кожному поверсі та 244 каюти. Поки що згодом буде більше 1000. За понад 40 років флагман британського пароплавного судоходства «Королева Єлизавета ІІ» здійснив 25 навколосвітніх подорожей і перевіз на облавку до 2,5 мільйонів пасажирів. У 2007-му корабель, списаний з флоту, викупила одна з місцевих фірм за 100 мільйонів доларів. Та через фінансову кризу реставрація затягнулася. Є певна ностальгія. Ми пам'ятаємо королеву Єлизавету ІІ ще коли вона курсувала під британським прапором до США. Тож, якщо ми знову приїдемо до Дубая, неодмінно зупинимося тут, уже як у готелі. У 1995-му судно пережило страшний шторм. На нього налетіла гігантська хвиля. Та корабель вистояв. І ще 13 років після цього возив пасажирів. Я пам'ятаю, як ми втрапили у шторм. Тоді капітан зійшов до пасажирів і заспокоїв усіх. Сказав, що треба на день стати на якір і перечекати негоду. Багато кого нудило від постійного закачування. Та коли корабель накривали хвилі заввишки по 30 метрів, уже було не до морської хвороби. На борту оновленого корабля-готелю для відвідувачів працюватимуть музей, казино, десятки ресторанів і барів. У тому числі павільйон, декорований під англійський паб «Золотий лев». Охочим заночувати тут, в залежності від класу номеру, доведеться викласти за ніч від 200 до 15 тисяч доларів. Окремі королівські люкси можна буде займати лише за запрошенням. Про інші важливі події в міжнародній економіці дивіться у огляді. Санкції проти Росії слід зберігати. Цю позицію одностайно підтвердили глави МЗС країн Великої Сімки на зустрічі в Торонто, а озвучили її міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд. Мовляв, поки Москва зазіхатиме на територіальну цілісність України, світ не зніматиме обмежень. Окрім власне міністрів, до Торонто прилетіли глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні та очільник українського МЗС Павло Клімкін. Україну на подібні заходи запросили вперше. В червні Канада прийматиме саміт лідерів G7. Попри політичну кризу та народні заворушення, загрози для знецінення вірменського драма немає. Про це заявили в керівництві Центробанку Вірменії. Кажуть, національна валюта відчула на собі нестабільність, але критичного падіння курсу не сталося. За перший тиждень протестів вірменський драм дещо здешевів та вже за кілька днів відновив позиції. Нині його торгують по 479 за долар. На тлі народних протестів прем'єр-міністр Вірменії Серж Сарксян пішов у відставку. Його обов'язки поки виконує перший його заступник Карен Карапетян. Лондон може розкрити імена олігархів, які ховають свої гроші в британських офшорах – на Віргінських і Кайманових островах. Про це пише видання «Таймс». Донедавна заморські території королівства були звільнені від вимоги публікувати імена бізнесменів, які володіють активами в їхній юрисдикції. Зобов'язати їх це робити можуть уже наступного тижня. Тож такими були головні події у світовій економіці за останні 7 днів. Зустрінемось дуже скоро на першому діловому. Хай щастить!